Мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх глядачів каналу АТР, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні ми будемо розмовляти із Андрієм Герусом, представником президента в Кабінеті міністрів України і номер 17 у списку партії Зеленського. І можливо, в нього вже є інша посада, яку йому пророкують, але ми про це поговоримо трохи пізніше, журналісти. Вітаю, Андрію. Добрий вечір. Андрій втомлений трохи, але все-таки він погодився до нас прийти і змушений витримати це інтерв'ю, так, майже 55 хвилин. Андрію, давайте почнемо нашу розмову із того, як ви взагалі потрапили до Зеленського. Я бачив, що ви були експертом, одним із експертів, які перебували в групі, однак не всі експерти залишились. Я навіть не аналізував, хто залишився, хто ні. Сергій Лещенко, наприклад, він також там був як народний депутат, як експерт, однак... Він не був як експерт, він був як поважний народний депутат. Це трохи більше, ніж просто експерт. Я був як експерт, ми перше зустрілися, по-моєму, в лютому місяці. Давали свої консультації, бачення по ринку енергетики, по тарифній політиці. Потім ще зустрічалися, якщо не помиляюся, в березні. Таким чином зав'язали спілкування, були якісь ідеї, були спільні ідеї, спільне було розуміння того, що треба було робити, спільні цілі, і воно так якось закрутилося, і далі вже більш тісно в команді Зеленського працює. Які враження на вас справив Володимир Зеленський? Досить проста людина, відкрита, який готовий слухати, що, до речі, важливо, тому що не всі це розуміють, що в певній галузі в тебе є експертиза, а в певній галузі немає експертизи. Іноді політики, ті, хто там мають якусь певну політичну вагу, люблять розповідати і показувати свої іноді неіснуючі знання по всіх галузях. Він був готовий слухати, він був готовий спілкуватися, чути ідеї, думки. Тому дуже таке нормальне, конструктивне враження. На фоні наших звичайних політиків, з якими я багатьма переспілкувався вже, це досить таке було позитивне, приємне враження. Соцмережі останні тиждень і телебачення, вони обговорювали тренінг, який відбувся в готелі «Ріксус» в Трускавці. Як ви до нього ставитеся? Ви людина з західної освіти. Так, я ставлюсь позитивно, тому що, по-перше, вчитися корисно, якщо є така можливість. По-друге, ми розуміємо, що це не просто тренінг в такому чистому теоретичному вигляді, це спроба чимось об'єднати і якось дати таке спільний дух, якусь, можливо, там елементи навіть дружби там для 254 депутатів, які до цього один одного іноді навіть не знали, були незнайомі. Це навіть такий певний тімбілдинг для того, щоб створити певний колектив і дух колективу. Я до цього відношусь дуже позитивно. Такий тімбілдинг, дух колективу можна було, наприклад, провести там ввечері, в якомусь ресторані, там випити трохи і розійтися. Нереально. По-перше, за 2 години вечора нічого такого не збудується, за 2 години вечора між собою поспілкуються там 3-4 людини, а решта там 250 людей ти не будеш знати і не взнаєш. Для того, щоб знати таку кількість людей, треба, щоб були якісь задачі, в ході яких ти зобов'язаний маєш працювати з якимись іншими людьми, які тобі не знайомі. Це формування якихось спеціальних груп, це зміна груп, це виконання якихось ситуативних завдань з різними людьми, вміти знайти спільну мову з різними людьми. Тобто це має бути певним чином розроблена програма. Все-таки 254 людини. Мабуть, не всі там були, але все одно. Це точно понад 200 людей. Тому я думаю, що саме такий крок і така ідея, вона була правильна. А як ви особисто почуваєтесь? Ви маєте ступінь MBA Гренобельської школи бізнесу, так? Це повний курс, ступінь MBA – це 2 роки навчання, правильно? Там по-різному буває, там в мене, одним словом, так, там навчався. Але... Скільки часу? Дивіться, ви хочете зараз прив'язати одне до другого, воно ніяк не прив'язується, це різні речі. Я не хочу прив'язати одне до другого. Мене просто цікавить термін, скільки ви навчалися? Там приблизно рік. Приблизно рік, так? Тобто ви самі розумієте, що ви закінчили там спеціальність з економічна кібернетика, ступінь MBA, в Лондоні ви вчилися рік. І я не хочу одне до другого прив'язувати. У мене просто запитання, як ви чуєтеся, наприклад, серед людей, я не хочу там принизити якісь професії, але, наприклад, там, не знаю, весільний фотограф, який виграв в того самого Богуслаєва. Весільний фотограф – це якась характеристика освіти?
Ні. Ми Я не я просто ваші особисті відчуття. От ви вчилися на економічній кібернетиці, так? MBA ступінь здобували. І ви народний депутат також, як, наприклад, як інші люди. Ну, по-перше, ще не народні депутати, тому що присяги не склали. Я не знаю, що буде якийсь форс-мажор, що ви не станете народним депутатом. Дивіться, я прекрасно почуваюся. Більше того, в мене навіть питання не виникало, як я почуваюся, тому що ти постійно чимось зайнятий, і це питання взагалі з'явилося у вас от зараз от вперше в студії. Ні, неправда. Я кажу, для мене питання. Ні, неправда. Вас про це запитували депутати. Вас також про це запитували журналісти. Я не знаю, як вони запитували, але ви мене підштовхуєте до думки, що я маю якось специфічно почуватися на фоні там весільного фотографа. Я навіть над цим взагалі не задумався, тому що я в житті знаю багато людей з різними професіями, з різними освітами, і в мене дуже часто бувало, я, до речі, мав часто роботу з депутатами, не знаю, чи сьогоднішнього, чи попереднього скликання, як правильно сказати. І іноді ти до них приходиш на якесь засідання комітету, і я з нього виходив в дуже пригніченому такому стані, і в мене боліла голова, тому що з ними спілкуватися неможливо. Я не знаю, яка в них освіта, дуже часто з ними було спілкуватися неможливо. Тому не потрібно тут якось там спеціально принижувати там весільних фотографів. Я його особисто не знаю, але це може бути абсолютно нормальний хлопець. Всі ми колись починали з якихось професій, до чогось доростали. Якщо ми в житті постійно вчимося, постійно вдосконалюємося, то ми можемо досягати якихось певних там рівнів і певних висот. Немає в світі взагалі, мабуть, такої освіти, як депутат, і немає такого, що люди народжуються з такою професією, там, як депутат, міністр чи політик. Журналісти можуть бути політиками і депутатами, це погано. От весільний фотограф може бути депутатом, а журналіст може бути депутатом, а весільний фотограф не може бути депутатом. Якщо хороший журналіст, він розбирається в чомусь, в процесах, які є в країні, то чому ні? Звичайно, і якщо ви впевнені, що весільний фотограф розуміє економіку і юридичні тонкощі законодавства? Журналісти мало які розуміють економіку і юридичні тонкощі законодавства. А робота депутата – це ширше. Не треба звужувати того, що депутат пише сам буковки закону. Робота депутата – це законодавчий контроль, це певна публічна діяльність, це певна публічна активність, це участь в обговореннях, це участь в кінці кінців в вирішенні дрібних побутових проблем. Тому що буде купа звернень. Є депутати, які цим взагалі не хочуть займатися, а є депутати, які вникають, їздять на себе в округ, виясняють, що в них відбувається з дорогами, як там місцевий начальник ЖЕКу чи заступник мера корумпований чи не корумпований. Це дуже така рутинна робота. Якщо ти розумний, але ти тільки там раз в тиждень ходиш на якісь там конференції, п'ятизірковий готель, ти можеш бути безтолковим депутатом. А якщо ти той самий весільний фотограф, але ти там по 10 годин в день приділяєш час своїй роботі, своєму округу, своєму місту, то ти можеш бути набагато кращий депутат. Тому тут буває по-різному. Це не якась така стандартизована професія, яка вимагає там PhD там, і бути там кандидатом наук чи доктором наук. Ви, наприклад, знаєте, які от нас юристи найбільш блискучі депутати, тому що вони саме юристи? Це хто? Важко так сказати. Тому це не є така дуже тривіальна професія, яку можна якось стандартно загнати в якийсь Є хороші юристи, які просто не хочуть йти в політику. Я знаю таких особисто, не хочу там озвучувати їхні прізвища. Є юристи, є економісти, є бізнесмени, які не хочуть йти в політику, але ще поки що по-інакшому світ нічого не придумав нового, як те, що державою управляють політики. Це певна специфічна така теж професія, яка дуже часто набувається в ході вже певного досвіду. Тому так. Ви говорите, наприклад, що, мовляв, я якось хочу принизити професію. Це вже не вперше вам ставлять це запитання. Я навіть спеціально знайшов, бо я пригадував, де 29 липня вийшло інтерв'ю із вами, і те саме питання ставить, наприклад, журналіст. Він просто по-іншому його перефразовує. Поруч з вами в парламенті буде сидіти весільний фотограф із Запоріжжя. Навіщо він там потрібен? Це логічне запитання. Тобто, не Любомир Ференц такий особливий, який там щось придумує. Про це запитують всі журналісти. Тобто це нормальне питання. Я не буду оцінювати, що нормально, що нормально. Я там на це питання логічно відповів. І немає гарантії, можливо, навіть немає закономірності. Давайте тоді так, по філософстві подумаємо. Хто з цього скликання хороший депутат або 3 хороших депутати? Залежно, яка методологія його визначення. На вашу думку, суб'єктивно. На мою думку, суб'єктивно. Як людина, яка в політиці розуміється, яка може оцінити діяльність парламенту більш-менш. Тобто я ж не питав якісь речі там вузькогалузеві.
Ну давайте, так навскидку, я навіть не можу вам сказати. Це легко, тому що вони вже в основному не стали депутатами, того це буде не реклама, це вже буде, можна Ну, говорити. я, наприклад, я особисто, у мене були там симпатії, я бачив, що людина, тобто вона відповідну освіту має і так далі, Оксана Сироїд. Віце-спікер. Оксана Сироїд. Окей. Але ж навряд чи це вилилося в якісь особливі закони, які були прийняті тільки завдяки ній. Ні, тому що вона віце-спікер. На загал за закони голосують народні депутати. Погодьтеся. Так. Тобто, в даному випадку один депутат навіть такий, а вона дійсно грамотний. Ну, грамотний депутат, так? Вона не зробила якогось чуда. І вона є просто юристом. Але ж якщо говорити про економічні законопроекти, якщо говорити про законопроекти там в сфері, я не знаю, там енергетики, наприклад, вона ж, мабуть, знає, як їх виписати там юридично, але суті ж вона не розуміє цих галузей. Да? Тобто треба люди, щоб мали якісь інші компетенції. Тому треба приходити, треба вникати, треба обрати собі галузь. Я, наприклад, займаюся, от він, можливо, займається там питаннями молоді і спорту. Можливо, це для нього ближче. Цим теж треба займатися. Він дивиться, як це працює в інших країнах, як це працює в Україні, як це працює в Запоріжжі, вникає, багато часу цьому приділяє. А по інших запитаннях він думає, от я в Андрія Геруса буду питати по енергетиці. Підтримати чи не підтримати. Я от буду там питати не знаю, там, ще в когось там по питаннях там, міжнародних відносин. І все так в основному і працює. Тобто це така система стримувань противаг, тому що 430 депутатів всього є. Неможливо в всьому відразу розбиратися. Неможливо. Я з вами погоджуюсь. Оксана Сироїд теж розбирається, очевидно, що далеко не у всьому. Говорять, що взагалі в фракції «Слуга народу» можуть утворитися кілька об'єднань навколо чогось чи когось. Як, наприклад, дійти тоді згоди в голосуванні? Наприклад, хтось буде поважати Андрія Геруса, а хтось не буде. Ну, хто не буде... Думку Андрія Геруса. І ви ж самі сказали, що який би хороший Андрій Герус не був, теоретично, то нічого не буде. А вже говорять про розколи, якісь теоретичні, які можуть намалюватися в фракції «Слуга народу». Я нічого не знаю про розколи. Я знаю про те, що є більшість, 252 депутати, для голосування треба 226, тому навіть якщо хтось там окремо не проголосує, нічого страшного в цьому немає. Є велика фракція, там є групи депутатів по комітетах, і там є 15 заступників голови фракції, які будуть координувати відповідні групи. Тому що є організаційні моменти, да, як спрацювати з такою фракцією. Вона, відповідно, так як будь-яка компанія ділиться, там, велика компанія ділиться на департаменти, на управління, на відділи. Так само тут буде фракція ділитися на групи. Депутати як депутати. Хтось завжди має свою думку, хтось більш конструктивний, а хтось там голосує, там, як в основному партія вирішує, так і голосує. Тобто, прислухаючись до думки. Голосує так, як партія вирішує. Є різні люди. Ви вважаєте, що це є плюсом, наприклад, для фракції, що голосує так, як партія вирішує, чи ні? Отак, на загал. Якщо ти в якомусь питанні не розбираєшся, то краще, коли ти голосуєш так, як вирішує фракція. Якщо ти в якомусь питанні розбираєшся, то тобі потрібно сказати свої аргументи, вплинути на рішення фракції, щоб воно було правильне, щоб інші депутати могли прислухатись до рішення фракції і проголосувати. Але якщо хтось діє там, або теоретично діє там за принципом «баба Яга проти» і виступає з своєю особливою думкою на всі питання і на всі теми, в яких він навіть не розбирається, це не дуже добре. І тут дуже важливо розуміти зони компетенції і зони своєї некомпетенції, де ти нічого не розумієш. Тут треба чесно самому для себе сказати, це нормально, що людина не може знати все. Людина не може бути спеціалістом і в медицині, і в культурі, і в міжнародних справах, і в енергетиці, і в економіці. Це треба собі дати чесно таку відповідь і не намагатися, скажімо так, створити собі ауру там, більш розумного, аніж ти є насправді. Вас називають вже тепер, так, журналісти, очільником Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу. Мабуть, потенційним. Потенційним. Тобто, ми можемо говорити, що вам це запропонували і ви погодились? Залишилися лише формальності після прийняття присяги і коли будуть формуватися комітети? Дивіться, дійсно оголошувалася кандидатура, але життя динамічний процес, подивимося, як там, що буде на вересні місяці, можливо, буде так. Це звичайний процес, немає в тому ніяких сенсацій, тому треба дочекатися вже там, на початку вересня, і там вже побачимо, які, власне, призначення відбудуться.
Окрім вас, які ще прізвища лунали? Вони були в пресі. Я не пам'ятаю точно, ну там Дмитро Наталуха, наприклад, економічна політика. Ні, я не говорю про інші комітети. На посаду Паківського комітету, так званого. Окрім вас, хто претендував? Та я не знаю, є там люди, які більш-менш розбираються в таких питаннях. Ну, мені важко сказати, я і не знаю там, які саме прізвища обговорювалися, і думаю, що називати було б не дуже правильно. Якщо говорити про Паківський комітет, ну я особисто як журналіст його вважаю одним з найжирніших. Так, ну тобто це комітет, який багато чого вирішує, і вирішує питання також грошей, так, розподілення в державі, його рішення є визначальними. В порівнянні з іншими комітетами, тому що на сленгу так це звучить жирний комітет, тобто той, який ну справді має вагу, наприклад, і від нього багато залежить у цій державі. Ну, скажімо так, він важливий. Він важливий, ну, з бюджетним, наприклад, так? Ну, з бюджетним мало він пов'язаний, він більше пов'язаний там з ринками електроенергії, а ринки електроенергії самі по собі це великі. Ринок газу, наприклад, це був окремий закон про ринок газу. Ринок газу – це дуже масштабна така історія і дуже така ресурсна. Ринок електроенергії теж, там є свої лобісти, там ті ж самі зелені тарифи, які в нас є, це приймає парламент. Тому дійсно, це важливий законопроект, і він... Комітет. І якщо він, скажімо, прийме правильне або неправильне рішення, це може бути для суспільства відчутно. Тому важливо, щоб він приймав правильне рішення. Дивіться, взагалі політична партія «Слуга народу» вона багато говорила про деолігархізацію, так? Ви погоджуєтеся, що Україну треба просто позбавити впливу олігархів? Ну, його треба точно зменшити. Там позбавити, я не знаю, не буду ідеалізувати ситуацію, що це можливо зробити, тому що є олігархи, ну, вони ведуть тут бізнес, вони якось будуть впливати. Навіть ви якось впливаєте на політику, да, як журналіст. Але точно треба мінімізувати вплив. І є законні способи, яким чином можна мінімізувати вплив. От дивіться, для вас Ігор Коломойський – це зло для цієї країни? Дивіться, я не буду навіть говорити зло там ні про Коломойського, ні про Медведчука, ні про Ахметова, ні про ще когось. Я просто скажу, що їхній вплив треба мінімізувати. Ну, вони в якійсь ситуації можуть бути злом, в якійсь може бути не злом. А в чому не зло, наприклад, тут? Ну, я не знаю. От припустимо, що от коли, наприклад, був Майдан, так, і 1+1 його висвітлювався Майдан. От в цей момент 1+1 і там його керівники, акціонери були злом чи не злом, на вашу думку? Керівники акціонери? Так. Ну, всі говорять, що, мовляв, журналісти 1+1, вони є незалежні, Ігор Коломойський не впливає, тому це питання. Я бачу, що позбавлене сенсу. Ну, я ж думаю, що ви розумієте, що є певний вплив акціонера. Я можу розуміти, чи є, чи нема, але, наприклад, всі вони заявляють, що політика проводиться незалежно. Ну, дивіться, якщо ми граємо такі... Ну, тобто, я так зрозумів, що ви трохи глибше знаєте, да, Ігор Коломойський впливає на 1+1 повністю. Та я думаю, що ви все прекрасно знаєте, для чого ми граємо в цю гру. Питання в тому, от кінець 13-го року, початок 14-го року, коли плюси висвітлювали, це було зло чи не зло? Якщо об'єктивно, добро. Добро. Я думаю, що не зло. Я за об'єктивну журналістику в цій країні. Так. Навіть там, коли була ситуація на початку 14-го року, там Коломойський приймав певні рішення, я думаю, що в цей момент це було позитивно для країни. Наприклад? Ну, коли він був очільником Дніпропетровської облдержадміністрації. Коли став губернатором, так. Але в певні інші моменти, я думаю, що були деякі неправильні рішення, які мали негативний наслідок. Ну, дивіться, ми можемо розрізняти ідеологічні бачення Ігоря Валерійовича Коломойського і економічні, тому що це дві різні речі. Я не знаю, які в нього ідеологічні, які економічні, я кажу про поступки. Ну, канал 1+1, це ж ідеологічне бачення, правда? Ні, не думаю. А яке? Я думаю, це прагматичне бачення про впливу на ситуацію, на політику. Яка там ідеологія? Ну, для власного інтересу? Ну, чи Ігор Коломойський все-таки він дбає про Україну як таку? Ні, ну для власного інтересу, якщо ви хочете. Я думаю, що володіння телеканалом для великого бізнесмена це в основному власний інтерес. Далі, наскільки цей власний інтерес ситуативно може співпадати? От на початку 2014 року, я думаю, що він співпадав. От коли тоді була стабілізація ситуації на Східній Україні, співпадав. Наскільки це було ситуативно чи не ситуативно, чи це був там бажання там заради України щось зробити. Ну, ми це можемо гадати, але, думаю, в певний момент це співпадає. Так само, наприклад, по тому ж самому Ахметову. Ну, бувають ситуації, коли його позиція
співпадає, на мою думку, я не можу давати там категоричних оцінок, на мою думку, може співпадати з ситуацією. Наприклад, якщо знову-таки згадати той Донбас, спочатку там було щось з ними, там вели якусь дискусію, а потім в певний момент Ахметов зрозумів вже, що там нема з ким говорити, і почалось там, трошки смішно виглядало, тим не менше, там гудок дудіти там, і так далі. Почалось певне відмежування від цих сепаратистів Ахметова, він почав займати більш таку вже... Ну, трохи по-іншому було. Я просто був присутній під час тих всіх подій. Ну, з того, що я бачив на власні очі, Рінат Ахметов, він хотів щось виторгувати від київської влади. Правильно. Але... Таким чином. Правильно, але потім вже він побачив якийсь момент, що ситуація зайшла занадто далеко. Він зрозумів, що торги неумісні, його активи вже під загрозою, і він вже тоді почав пробувати щось робити, щоб ту ситуацію заспокоювати, вже виражати якийсь свій протест, але вже було пізно. Ну, я вам чесно скажу, гудок це не був протестом. Я вам відкрито скажу, всі люди, з якими я спілкувався, вони казали, що Рінат Ахметов одноосібно міг вирішити ситуацію в регіоні. Одноосібно, без нікого. Ну, і навіть якщо заходять туди російські війська, він також може вирішити одноосібно. Російські війська – це вже наступні події. Це вже задуже далеко зайшло. Рінат Ахметов міг втримати ситуацію на самих початках. Ще кілька місяців він міг її тримати. Є зрозуміло, що на самих початках були певні торги, але пізніше вже, коли вже там торги були, скажімо так, неумісні, він вже пробував займати якусь позицію, але це було пізно. Ну, тим не менше, я просто більше оцінюю людей так, що якісь дії, поступки, рішення я або підтримую, або не підтримую. Ваше питання було про це зло чи не зло? Зло, так. Чи не зло? Я так не готовий от саме так називати людей зло чи не зло. Я, наприклад, там в Ахметова є бізнес, який працює на експортних ринках. Так. На конкурентних експортних ринках. І в Україну приносить експортну валютну виручку. Якщо ці компанії конкурують, працюють в конкурентних ринках, дають роботу українським громадянам, продають українську продукцію і сюди завозять валюту для стабільності, в тому числі фінансової стабільності в Україні, то це нормально є. Їм треба не ставити палки в колеса, а треба навпаки сприяти, щоб на зовнішніх ринках вони могли нормально продавати свою продукцію. Але якщо вони на внутрішньому ринку українському, будучи монополіями або створюючи монополії, починають зловживати цим монопольним становищем, то тоді держава на це має реагувати більш жорстко і як на певні негативні процеси. Тобто тут треба підходити з професійної точки зору, дивитися, а не просто ставити клеймо і влаштовувати якусь персональну вендету. Треба тут підходити такою з холодною головою і дуже раціонально, прагматично дивитися, що корисно для держави, в який момент корисно для держави. От ви самі зачепили тему монополії. Як ви особисто ставитеся до звільнення Гії Загребальської, так, з уповноваження антимонопольного комітету України? Так, я думаю, що, наскільки я розумію, вона вже зараз також не хоче працювати в антимонопольному комітеті, тому ця історія пройшла, сторінка перегорнута, і далі будемо сподіватися, що будуть нові люди, які будуть комітет це робити дійсно таким. Я не говорю там про почуття, я вас не запитую про почуття Гії Загребальської, я говорю про ваше ставлення до її звільнення. У мене також немає почуттів ніяких. Ну, тобто, звільнили, то звільнили, так, навіть якщо протизаконно? Ні, якщо проти закону, то на це є юридичні процеси. Це не питання моєму ставлення чи моїх переживань. Є юридичні процеси. Я так розумію, що вона в них пішла в ті юридичні процеси. Я з нею спілкувався, там у нас були певні розмови стосовно того, як можна працювати, де можна бути корисні для держави. Але судячи з того, як вона там поступила після цих розмов, я так розумію, що їй це було не дуже цікаво взагалі якимось чином цю ситуацію, скажімо так, розвертати на таку, скажімо, конструктивну якусь сторону, де би можна було далі в якійсь ролі працювати на державу і бути задіяні в такій роботі. Тому, я думаю, що на певному етапі це такий достатньо обоюдний процес. І їй, я так розумію, вже дуже цікаво. І по ній теж є факт, що звільнення відбулося. Ви правильно сказали, що суд має прийняти рішення, але Олекса Шалайський, ви знаєте його, так? Це він один з засновників інтернет-видання «Наші гроші». Я не хочу зараз приводити його цитату, але так перефразовуючи, він сказав, що звільнення Гії Загребальської означає, що з монополіями нова влада не бажає боротися і не буде боротися. Це його думка. Я іншої думки.
Тобто це людина, яка могла протиставитися монополіям, так? Іноді так, іноді ні. Бувало по-різному. Але дійсно в деяких рішеннях там, за останні 1,5 роки, що я моніторив роботу антимонопольного комітету, в неї була позиція відмінна від інших державних уповноважених антимонопольного комітету. І дійсно я її позицію підтримував. І вона це знає, і вона навіть там мені, наскільки я чув, вона мені це говорила, що вона була вдячна за певну мою позицію там, і певну мою оцінку по відношенню до неї. Тому були там, скажімо, ситуації, коли можна було сказати, що вона виступала проти монополій, і вона хотіла там якимось чином покарати або мінімізувати вплив монополії. Ну, зазвичай це ні в що не матеріалізовувалося. Але Ні, тому що антимонопольний комітет України, він визнав, наприклад, що Дітек – це не монополіст. Так, але були деякі рішення, ну, не то, щоб про монополії, але про деякі там сумнівні, скажімо, транзакції, де в антимонопольному комітеті одноголосно підписували рішення «за». Тому я не хочу зараз акцентувати увагу на таких моментах, але бували різні ситуації. От, ну... Говорять, що змінився смотрящий, так, за Центренерго. Спершу це був такий пан Кропачов, а зараз поговорять журналісти, кажуть, що зайшли люди від Ігоря Коломойського. В чому це проявляється? Що він став смотрящим за Центренерго і контролює процеси. Смотрящий – це ж таке. Купівлі-продажі вугілля. І на цьому які заробітки є? Посередники? Десь виводяться гроші? Ви мене питаєте? Ну, ви ж мені наводите приклад, журналісти це сказали. Журналісти ж, мабуть, не просто голослівно це сказали. Хто зараз контролює Центренерго? Центренерго – державне підприємство. Так. Значить, смотрящі... Так. Смотрящі переважно на держпідприємствах були. Дивіться, я не хочу базові речі говорити, ну, якщо вже треба, поясню. Смотрящі в такому в негативному контексті, як вони вживаються, це люди, які керують де-факто державним підприємством і виводять з нього прибутки або грошові потоки на свої структури приватні. І є якісь там прокладки, посередники. Ці прокладки-посередники заробляють за рахунок паразитування на державних підприємствах. Якщо є якісь там керівники, чи смотрящі, ще хтось, які не виводять гроші з державних підприємств, то в принципі такі смотрящі, навіть якщо вони є, вони шкоди не несуть. Тому в даному випадку можна будь-кого назвати смотрящим. В даному випадку основне, збитки державного підприємства наносяться чи не наносяться. Коли ми говоримо про Кропачева, там в схемах торгівлі вугілля було таке підприємство «Шахтарськтранс». Його функція була бути між державною шахтою і державним Центренерго. Посередині між ними був «Шахтарськтранс», який заробляв на торгівлі між двома державними підприємствами. Для чого між двома державними підприємствами приватна прокладка? Вона потрібна? Очевидно, що не потрібна. Але вона була. І так жили і працювали схеми Кропачева. Те, що я бачу сьогодні, державна шахта напряму продає вугілля на державний Центренерго. Державний Центренерго напряму закуповує вугілля, навіть здається, трошки імпортне і трошки в Дітеку. Все, ніякої приватної прокладки між державними структурами там не бачу. І ясно, що зараз журналісти скрізь бачать Коломойського, тому що ми розуміємо чому. Якщо б ми розуміли, де там збитки є, тоді б це можна було працювати. Ну так, журналістів така оцінка, ну окей. Але тут головне, щоб з такими оцінками можна жити і пережити їх можна. Головне, щоб державне підприємство не наносилися збитки. Тобто схему потрібно журналісти просто говорили, що там, наприклад, виконуючим обов'язки голови правління став Володимир Потапенко, і його там пов'язують із Ігорем Коломойським. Добре, дивіться, якщо Потапенко державне підприємство наносить збитки, то він поганий. Якщо він не наносить збитки, а він купує вугілля напряму в державних шахт, де гроші будуть або на Центренерго, або на державних шахтах, але по дорозі вони ніде не осядуть, то він, в принципі, неважливо, там, Коломойського, там, Кропача, ще когось, він не несе зла цьому державному підприємству. От що це основне. Ну, я ж не можу спростувати. Журналіст назвав його там людиною когось. Ну, як я це можу спростувати? Ну, назвав, значить назвав. Але треба давайте дивитися, чи є збитки. Це я можу вам говорити. Ну, дивіться, я журналіст, я просто ставлю питання до людини, яка буде очолювати самих серйозних комітетів. Так? Журналісти, це їхня робота, нам писати. Ну, їхня робота все-таки обґрунтовано писати. Можна мене назвати людиною Медведчука, да? І
А далі мені виправдовуватися, я людина Медведчука чи не людина Медведчука. Але, Я вас не називаю людиною ні, ну я не Медведчука. про вас, я ж абстрактно кажу. Тобто тут треба... Щоб називати вас чиєю людиною, можна говорити по ваших поступках, так? Чи діях, які ви робите. Погоджуєтесь зі мною? 100%. І так само тут Потапенко щось зробив в інтересах Коломойського. Якщо зробив, давайте його разом покараємо. Я веду до того. Я ж не сказав, що Потапенко щось зробив. Я Ні, просто поставив питання, що журналісти називають... Ну, як я можу бути? Ну, називають. Ну, окей. Називають, то називають. Добре. Все-таки по ділах їхніх пізнають їх, правильно? Ви зі мною погоджуєтеся з цим 100%. ствердженням. Тут згоден. Ви сьогодні виходили на прес-конференцію і сказали, що поставки російського диспаливу в Україну скоротяться майже в 2 рази, правильно? Так. Мова йшла про трубопроводи, так? Я думаю, що загалом поставки дизельного палива в серпні з Російської Федерації скоротяться в 2 рази в порівнянні з липнем. І трубопроводом, і вагонами, також цистернами. За рахунок чого? За рахунок чого буде заміщено це диспаливо, яке йшло з Росії? В 3, а може навіть 4 рази збільшуються поставки через море, це через термінали, танкери заїжджають. На 25% зростають поставки з Білорусі, з Мозерського НПЗ, і десь приблизно в 2 рази збільшуються поставки з країн ЄС. Ну, перш за все, це Литва, можливо, ще трошки Польща і інші країни. І трошки, не суттєво, але трошечки зростає виробництво вітчизняних нафтопереробних заводів. У нас є 2, там Шебелинський і Кременчуцький НПЗ. І от це... Кременчуцький кому належить? Кременчуцький належить групі «Приват». Ну, І Шебелинський? де юре, не знаю кому, але де-факто ми розуміємо, що група «Приват» там, де Ігор Коломойський. А Шебелинський – це державне підприємство. Державне підприємство. Дивіться, от ми говоримо про ці всі речі, тобто збільшиться якби імпорт Так. через... Через порти він збільшиться десь раза в 3 або раза в 4. От ті самі журналісти, вийшла така публікація, так, в 22 липня Миколи Топалова, і, наприклад, він говорив з одним із імпортерів, я просто цитую, так? Труба жорстко конкурувала з морськими і залізничними поставками, але тут важливіші саме морські поставки, про які ви говорите, які збільшуються. Якраз залізничні. Тому що труба на півночі, морські поставки на півдні. Це вже... Але ви сказали, що морем, типу, збільшиться поставка, так? Більше також, але конкуренція якраз труби більше з північю. Бо до 80% перевалу контролює бізнес-група «Приват». Про це свідчить і те, що ми то можемо запровадити винятково на трубопровідні поставки російського дизельного пального. Тобто в чому питання? Ну, тобто, що це вигідно групі «Приват», наприклад, щодо цієї прес-конференції, що ви вийшли сьогодні. Велика привілегія журналістів. Це імпортер з ними спілкується, він говорить. Ми не знаємо, який імпортер. Там імпортер, нема ж назви імпортера, так? Він написав, що імпортер. Окей, нехай імпортер. Ну, велика привілегія журналістів, вони мають право і вони вільні говорити все, що вони думають. Якщо подивитися трошки глибше, то на перевалці дизелю з танкера в порт ти особливо не заробиш. Ну, там якась дрібна комісія, яка там була, є, ну, вартість там, чи тариф, як правильно сказати. Але журналіст цього не знає, він не запитав імпортера, може запитав, але не написав. Але група «Приват», вона виробляє обмежену кількість дизелю, тому що дизель – це якби супутній товар з бензином. Да? Ти нафту переробляєш, можеш трошки дизелю виробити, трохи бензину, ну і ще там інші продукти. І вони дизелю більше виробити не можуть, тому що впираються в потолок по бензинах. Якщо вони будуть виробляти більше, в них буде надлишковий бензин, який вони не зможуть нікуди продати. Таким чином, вони навіть для своїх АЗС, це мережа АЗС «Укрнафта», там інші, Авіа, Синтоза, вони купували близько 10 тисяч тонн диспалива з цієї труби і купували по досить хорошій ціні. Таким чином, заробляючи додаткову маржу. Коли купували там по хорошій ціні із цієї труби і продавали на своїх АЗС. Таким чином, якщо вже рахувати їхню економіку, то треба спочатку порахувати, скільки вони втратили, що ці 10 тисяч тонн вони тепер не зможуть купувати з труби. Скільки вони заробили там на півдні, що їхні будуть працювати перевалки. З того, що я знаю, група «Приват» не виступала за введення цього спеціального мита, а скоріше навіть навпаки. Там були певні сигнали, що вони вважали, що це робити неправильно і не потрібно. А безмитний, вони виступали за безмитний, так? Вони виступали, щоб не вводилося це спеціальне мито на поставки дизелю трубопровідним транспортом Російської Федерації. Також читую, так? Йшла боротьба між прихильниками і противниками антиросійський мит. Так, це вже є конкретно, так? Куюн.
Він консалтингову групу. Знаю такого, так. Да. Ви також йому не довіряєте, так? Ну, я вам дам відповідь зараз. Ви задавайте питання, я вам дам відповідь. І він також говорить, що в принципі це в інтересах групи «Приват» могло робитись. От, А я ці там всі- повністю його цитату, що він говорить. Є лобісти з різних сторін, які розтягують цей текст про санкційну постанову уряду, так? Ну, це про це, що ви сьогодні говорили. І є лобісти з різних сторін, які розтягують цей текст на шматки, намагаються щось у нього вписати або викреслити, так? Це чиновник говорить, і Куюн говорить, йшла боротьба між прихильниками і противниками антиросійських мит. За його даними, у червні в процес вклинилася сторона новообраного президента, яка була за обмежувальні заходи. Значить, дивіться, вперше постанова Кабміну про ті санкційні заходи була прийнята 15 травня 2019 року. Просто вона була не опублікована. Так. Туди було включено... Тексту тоді ще не було. Ну, на Кабміні було прийнято, що вони обмежують. І там були якісь і хімічні якісь товари, і всякі різні товари, що забороняється в Україну поставляти, на що накладається мита. Ми, як команда президента, тоді взагалі були від цього далекі. Що вони там торгувалися? Ну, в сухому залишку ситуація така, що 15 травня воно було прийнято, але постанова Кабміну не була опублікована. Ні в травні, ні в червні. Ми туди взагалі не вклинювалися. І десь лише в липні місяці, я вам скажу навіть точніше, щоб ви зрозуміли, особливо тоді, коли оголосили про плановий телеміст між ким там Ньюсваном і там Росією 1 чи між ким, ми тоді подумали, що ну, дійсно варто поцікавитися, що ж у нас за така ситуація, коли в нас нібито там якісь санкційні рішення приймаються, а вони не публікуються. І чи можливо там варто ж якесь рішення прийняти. І вже десь тоді, аж в липні місяці, це ж напередодні виборів цей телеміст вони пробували організувати. Ми тоді звернулися до Кабміну. По всьому іншому в нас взагалі не було ніяких зауважень. Вони могли її публікувати, цю постанову, не публікувати. Нам було все одно. Ну, ми не втручалися в цей процес. Ми задали запитання, що так і так, а що ж у вас по нафтопродуктах? І була прийнята окрема постанова. Це не була публікація цієї постанови. Це він спутав тут дві різні постанови в одну. Була прийнята окрема постанова саме по дизелю трубопровідним транспортом і по скрапленому газу, і вона з часом була опублікована. Як ви оцінюєте взагалі запровадження нового ринку електроенергії? В такому вигляді, як він був запроваджений, негативно. Чому? Тому що є багато нестабільності на ринку, є технічні проблеми і, мабуть, найголовніше – стрімке зростання ціни електроенергії на 25% в липні місяці після запровадження такої моделі. Для кого? Для всіх. Для всіх непобутових споживачів. Тобто населення це не заторкнуло? Населення – це побутовий споживач, в даному випадку я кажу для всіх непобутових споживачів. Ну, тобто непобутові споживачі, щоб наші телеглядачі розуміли, це в більшій мірі олігархи, правильно? Бо вони контролюють великі підприємства. Ви олігарх? Я не олігарх, Ну, це не побутовий споживач. Це не побутовий, але, наприклад, найбільше воно заторкнуло олігархів, правда? З різними підприємствами, чи не так? Воно заторкнуло пропорційно всіх. Воно заторкнуло вас на 25%, воно заторкнуло сусідній завод на 25%, воно заторкнуло Київський метрополітен на 25%, Київський водоканал на 25%, ферросплавний завод на 25%, металургійний завод Ахметова на 25%. Всіх на 25%. Хто споживає більше, тому в грошах це може коштувати більше, але хто і виробляє більшу кількість продукції, він більше продукції продає. Тому для нього, в принципі, має значення відсотковий приріст. Тому школи, лікарні, садові, наприклад, військові частини, ми отримуємо багато скарг від військових частин, що їм погрожують відключити від електроенергії. І вони також від цього страдають. Тому це 25% для всіх зростання, і тут не варто щось притягувати, що це комусь зробило гірше, комусь краще. Це для всіх. Наприклад, також ті ж самі журналісти, так, вони пишуть про те, що, наприклад, суд прийняв рішення, окружний адміністративний суд міста Києва, вже притча во язицях, так прийнято говорити про окружний адміністративний суд міста Києва, він прийняв рішення стосовно тарифів Укренерго на користь заводу Коломойського, там кілька підприємств Ігоря Валерійовича є, так? І тобто в липні він платив за старими, хоча ринок електроенергії запустився з 1 липня, а от Ігор Валерійович за старими тарифами платив. У нас в країні щось відбувається без Коломойського взагалі? А я не знаю, я вас запитую. Судячи з серії ваших питань, кожна наша дія спрямована
в інтересах Коломойського. Значить, Мито Медведчук, ну, ладно, не будемо говорити за прізвище. Так можете сказати про Медведчука, на вільний канал можете говорити все, що хочете. Ну, допустимо, ми цього не знаємо точно, документів не бачили. Мито Але ви підозрюєте, так? Я правильно вас Мито розумію? на імпорт дизелю з Російської Федерації вводити не потрібно було, тому що можуть впасти підозри, що це в інтересах Коломойського. Слухайте, ну, щоб розумієте, коли ми говоримо А, то ми мусимо говорити Б. Правда? Так, а Інформація тоді є об'єктивною, коли вона подається в повноті. Те, що мита потрібно було вводити, я з вами не сперечаюся, так? Є санкційний список, Україна про це почала говорити, ввели мита. Але ці мита могли ввестися в інтересах когось, тому що група «Приват» кілька разів про це говорила. Ну це не є секретом. Абсолютно ні. І ваш колега, журналіст Куюн, теж зманіпулювався. Це не журналіст, він там консалтингну групу якусь має. Ну, значить, консалтингна група. Раніше дійсно група «Приват» вимагала мита, але вона вимагала мита на весь імпорт. І коли вони вимагають мита на весь імпорт, тоді весь імпортний ресурс стає дорожчий, і вони можуть свій нафтопродукт також продавати дорожчий. Ми спеціально ввели мито лише на один окремо взятий напрямок, щоб зняти цю неринкову маржу, особливо велику, яка є по трубопровідному транспорті. Тільки цей. І оскільки весь інший імпорт ніяким митом не обкладався, то якраз весь імпорт інший збільшив поставки в Україну і замістив поставки з труби. Знаєте, от ми... І найбільше, ну, якщо ви кажете про повну ту інформацію, давайте нею користуватися. Поставки через порти зростають приблизно там на 90 тисяч тонн. Поставки з Республіки Білорусь зростають на 70 тисяч тонн в місяць. І поставки там з країн ЄС десь зростають на 40 тисяч тонн. І там виробництво Кременчуцького нафтопереробного заводу зростає на 5 тисяч тонн. Ну, хто від цього виграв, очевидно, виграли інші імпортери. Тому якщо бути об'єктивним, то варто бути об'єктивним. І ще раз кажу, вони навіть виступали проти цього, і вони казали, що це рішення неправильне і не потрібне. Андрій, от ви мене запиталися, чи щось в тій країні відбувається без Ігоря Коломойського, тому що ви кажете, що я питаю в тому напрямку. Ну, зважаючи на медійну активність Ігоря Валерійовича, то нічого не відбувається без дії Ігоря Коломойського. Така відповідь від мене приймається? Ну, якщо це ваша думка, то окей, приймається. Зважаючи на його активність. Отже, щодо рішення Окружного адміністративного суду Києва. Ну, не я ж це рішення приймав. Чи і тут мене підозрюєте в цьому? Я не підозрюю, я вас питаюся, Андрій, я вас ні в чому не підозрюю. Я цього рішення не приймав. І позов не подавав, і я думаю, що цю проблему треба було вирішувати інакше. А саме потрібно було понижувати тарифи, або краще ще не підвищувати, для всіх українських споживачів. Не для окремих заводів, а для всіх споживачів. Тому що ця проблема стосується всіх споживачів. Очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, він заявляв, що Росія з великою ймовірністю відмовиться від української ГТС, якщо їй вдасться побудувати газопровід «Північний потік-2». Якщо Росії це вдасться, що тоді? От ви особисто вірите, що Росія побудує «Північний потік-2»? Не знаю, 50 на 50. Якщо буде позиція Сполучених Штатів така жорстка із санкціями, то, можливо, не побудує. Але якщо, значить, тільки європейці будуть там приймати активну участь, а європейці в значній мірі, ну, скажімо так, деякі країни Європи не проти того, щоб поступав газ через «Північний потік-2». Ну, американці, вони мають свій власний економічний інтерес в тому, що «Північний потік-2» був не побудований, тому що їм потрібен ринок скрапленого газу. Не буде «Північного потоку-2», вони завезуть скраплений газ і, ну, їх цікавлять долари. Ну, вони прагматичні люди. Це, що ви мене питали, зло чи не зло. От в даному випадку наші інтереси співпадають з Сполученими Штатами Америки, і можна не користуватися іншими категоріями, але сказати, ситуативно наші інтереси прагматичні, комерційні і там наші власні інтереси співпадають з інтересами США. І вони не хочуть «Північний потік-2», і ми не хочемо «Північний потік-2». І вони його не хочуть не тому, щоб там нас сильно захистити, а щоб себе захистити. Але це вигідно і нам. От дивіться, я за минулої влади, так? Яка для теперішньої влади там була режимом, злочинним і так далі. Я модерував кілька дискусій, як журналіст, так, які стосувалися паливно-енергетичного комплексу і інших питань. І як журналіст я спостерігав за там представниками паливно-енергетичного комплексу і так далі. І вони не мали плану Б, так? Якщо там кілька років говорилося про те, що «Північний потік-2» – це там залежність не лише економічна, але й політична стане від Росії. Це єдині аргументи, які вони наводили. Так, зараз влада змінилася. Чи є у вас план Б, якщо Росія побудує «Північний потік-2»?
Наприклад, Міллер там говорив, що вони там гарантують, що вони будуть загружати українську ГТС, завантажувати певним об'ємом газу, яка там дозволить окупляти там утримання і так далі багатьох речей в Україні. Однак цього може не відбутися. Тому ви вже як представник паливно-енергетичного комітету, ви маєте план Б, якщо буде побудований Північний потік-2? План Б стосовно чого? Якщо побудують Північний потік-2 і українська ГТС стане непотрібною для Росії? Ну, ви ж констатували факт. Вона стає непотрібною, а ця ГТС є транзитною між Росією і Європою. Так. Ми Що можемо... робити тоді? Ну, і ви ж сказали, що вона стає непотрібною, що з нею можна робити? Ну, не знаю, законсервувати, може. І дивитися, колись, може, знов стане потрібно. Чи підтримувати для певних там ситуацій, коли можуть бути там якісь пікові навантаження, і тоді сюди піде газ. В вашому питанні вже є відповідь. Ви кажете, якщо вона не потрібна, що тоді робити, який план Б? Ну, вона не потрібна. Тому тут зрозуміло. Чи ви думаєте, що є 150 різних варіантів? Один успішний не склався, тоді є другий ще успішний, тоді є ще третій успішний. І нас чекає цілий букет успішних опцій, які ми просто беремо і використовуємо. Ні, в нас є одна успішна опція. Це продовження транзиту. Всі інші опції вам не сподобаються. Ні плани Б, ні плани В, вони не сподобаються. Я думаю, що реалістичний там альтернативний план, план, не план, а реальність альтернативна. Це в тому, що певний транзит все одно буде йти. Він буде просто йти в невеликих обсягах. І, звичайно, це не буде повноцінне використання газотранспортної системи. Все, ніякого чуда не буде. Якщо транзиту немає, то його немає. І цей транзит залежить від третіх сторін, а не просто від нас, від Росії і від Європейського Союзу. Тому для того, щоб цей транзит був, і будуть всередині вересня, сподіваюся, починатися нові переговори для того, щоб встигнути про щось домовитися. Ну, є план А, над яким треба працювати. Всі інші плани не дуже хороші і вони нам не сильно сподобаються. Ну, Північний потік-2, він невигідний Україні, так? Як зупинити там його будівництво? Чи Україна не знає, як це зробити? Як переконати Європу, щоб цього газопроводу не було? Всі переконання, всі розмови з Європою були проведені. Можна проводити ще, але Ким? тут... Ну, ким? Прем'єр-міністр у нас, президент у нас. Попередньою владою? Ну, звичайно. Тобто всі вже аргументи вичерпані? Ну, я не знаю, там всі, не всі, але в основному... Ну, ви особисто що би пропонували? Кому? Ну, європейцям. Слухайте, дивіться, в нас ці дискусії йдуть 2 роки. Ну, як ви думаєте, що є якісь секретні аргументи, які хтось спеціально тримав в кишені, їх не наводив, для того, щоб зараз у 2019 році раптом з чимось здивувати? Ну, все вже було висказано. Можна це повторювати, можна це голосніше говорити, можна це говорити з якихось там нових джерел і так далі. Але, в принципі, ці всі аргументи зрозумілі. І на сьогоднішній день важливою позицією, яка поки що до кінця своє не зіграла, це є позиція Сполучених Штатів Америки, зокрема в частині санкцій. Якщо вони почнуть такими інструментами діяти, це може суттєво вплинути ситуацію, можливо, навіть її переграти в якусь іншу. І, можливо, навіть зупинити цей проект повністю. Це є основний фактор, який може вплинути на ситуацію. Все решта, можна говорити, і треба говорити, мабуть, але треба бути реалістами, коли оцінювати ймовірність успіху розмов, якщо ти подібні розмови вже мав і минулий рік, і позаминулий рік, і так далі. Кого ви бачите на посаді міністра енергетики? Я не буду коментувати прізвищ, тому що це зразу такі дискусії починаються нездорові. Я думаю, що варто почекати декілька тижнів і тоді... Але прізвища є? З якого середовища, наприклад, ці люди? Давайте загально міністрів. От кого зі старих міністрів ви б, наприклад, бачили в новому уряді? Я не хочу називати прізвища. Єдине, що це мають бути дійсно такі люди професійні, і це мають бути люди, які мають певну репутацію. Репутація – це означає, що вони все-таки мають червоні лінії і не займаються якимось, скажімо так, поганими речима, якими в нас займалися деякі міністри в минулому. Тому подивимося, не буду називати прізвища. Я думаю, через декілька тижнів ми будемо бачити вже повний перелік прізвищ, тоді зможемо їх обговорити перед тим, як за них проголосує Верховна Рада. Старі обличчя там можуть залишитися чи ні? Я так не вмію. Старі обличчя. Дивіться, ви сказали про професійних людей, так? Так само, як ми говорили з депутатами. Весільний фотограф може стати міністром України? Так, як став депутатом? Людина, яка зараз працює весільним фотографом, чи колись працювала весільним фотографом? Колись працювала весільним фотографом. А зараз? Зараз стала депутатом, і теоретично може претендувати на місце міністра. Я не знаю, щоб... Ви ж, мабуть, говорите про якусь конкретну людину. Я не знаю, що ця конкретна людина претендувала на посаду міністра. Я думаю, що там... Чим може претендувати, я запитався, на вашу думку? Там можуть претендувати всі. Я теж можу претендувати на багато. Тобто проблем би не було, так? Ні.
Ви питаєте, чи вона може претендувати? Вона то може претендувати, я можу претендувати. Ну, як би ви поставилися, добре, я по-іншому побудую запитання, як би ви поставилися, якщо б міністром от паливно-енергетичного міністерства, так? Стала людина, яка в минулому була весільним фотографом, стала депутатом, і з депутатом стала міністром Пеківським. Дивіться, ви із цього спектру, кого можна вибрати, там доктор наук, кандидат, там 20-річний досвід експерта, ви вибрали весільного фотографа. Добре, по-іншому, актора кварталу 95. І на цьому... Андрію. Я вас почув, я ж можна закінчу відповідь. І на цьому акцентуєте увагу, що оце має бути. Я не знаю, для чого так акцентувати увагу. Я впевнений, що міністрами будуть ті люди, які мають відповідний досвід в тій сфері, де вони будуть міністрами. Тому що це є виконавча влада, ти міністр, найвища політична особа в цій галузі, де формується державна політика, і ти маєш на себе брати відповідальність, ти маєш приймати самостійно рішення, не колегіальні, де ти в Верховній Раді може бути один із 226, і рішення приймається колегіально. Ти маєш приймати самостійно рішення, самостійно підписувати накази, самостійно робити кадрові призначення. Тому я впевнений, що на кожному міністерстві буде людина, яка має відповідний досвід в цій сфері. Якщо говорити про приватизацію, ви виступаєте за велику приватизацію? Так. Всіх підприємств, чи все-таки треба дивитися, які, наприклад, прибутково, ті залишити під егідою держави, тільки не прибутково приватизувати? Ні, є там підприємство, наприклад, «Енергоатом». Я думаю, що його приватизовувати не потрібно, тому що, з зрозумілих причин. Або там «Укрзалізниця». Її, думаю, теж, так просто, або, наприклад, «Укренерго», теж в силу певних специфічних причин приватизовувати не можна. Тобто, щоб контрольний пакет акцій, а інвесторів, якщо заводити в ту саму «Укрзалізницю», як ви до того ставитеся? Щоб контрольний пакет акцій залишався за «Укрзалізницею», щоб прийшов інвестор теоретично? Бо все-таки пасажирські перевезення, вони збитковими завжди говорять. Вони від того не стануть прибутковими, якщо зайде іноземний інвестор. Для того, щоб вони стали прибутковими, то треба переглядати тарифну політику. Навантажні перевезення ви маєте на увазі, так? І не таке, і не таке. Ні, я не кажу, що щоб поміняти фінансові показники в якусь сторону, в більшу чи в меншу, треба переглядати тарифну політику в сторону вверх чи в сторону вниз. По «Укрзалізниці» може бути інша. Можна вводити елементи, скажімо так, вільного конкурентного ринку або певної лібералізації там, де це можливо. Наприклад, там приватна тяга. В них є проблеми з тягою, і іноді не вистачає, тому там стоять вагони, бувають закупорки. Якщо деякі учасники ринку, ті, які користуються вагонами, зможуть користуватися не тільки приватними вагонами, але й приватною тягою, тоді будуть перевізники, зможуть самостійно, більш незалежно від «Укрзалізниці» перевозити свої вантажі. Такі варіанти розглядаються, це можна робити. Тобто там будуть, скажімо так, елементи приватного бізнесу, але сама «Укрзалізниця» як інфраструктура, вона буде далі залишатися в державній власності. Тому є декілька ключових для держави підприємств, які варто державі контролювати, але є багато підприємств, які можна приватизувати, але приватизувати правильно, щоб залучити дійсно іноземних інвесторів і створити на нашому ринку додаткову конкуренцію. Створити на нашому ринку додаткову конкуренцію – це означає в тому числі провести певну демонополізацію і деолігархізацію. Тому що найкращий спосіб – це тоді, коли приходять конкуренти, і тоді роль наших олігархів, там, крупних бізнесменів, вона починає знижуватися, тому що є інші якісь іноземні корпорації, які тут теж починають займати свою долю ринку. Це така економічна деолігархізація, вона мені найбільше подобається. На мою думку, вона краща, ніж просто щось когось там забирати, там, арештовувати, там, щось там, когось там судити, за кимось бігати. Дивіться, Андрію, виборці найбільше очікують, так, там зниження комунальних платежів, так, близько 40%. Це всі ці речі, за які не відповідальний президент, однак вони від нього цього хочуть. Так, перед вибором було певне дослідження, ви давали інтерв'ю виданню «Бігус.Інфо», ви сказали, що це був жартом, потім ваша політична сила сказала, в Андрія Геруса ще не такий великий політичний досвід. Ла-ла-ла. Однак в мене питання, так? От ви хочете провести в країні системні зміни, так? На макроекономічному рівні, так? Це і збільшення ВВП, і приватизація підприємств і так далі. Ви гарантуєте, наприклад, суспільству, що вони завдяки цим змінам на макроекономічному рівні державному відчують на власній кишені, тобто збільшення прибутку і так далі. Чому я запитуюся, так? В багатьох країнах такі системні зміни проводилися. Так, і збільшувалося ВВП, приватизація, і ринок труда включалася країна. Однак на власній кишені суспільство це не відчувало. Ви так питання почали з тарифів, з «Бігус.Інфо»,
а закінчили цим. Ну, це ж все в'яжеться. Люди хочуть відчути більше чогось на власній кишені. Правильно, значить, дивіться, по тарифах. Все, що я мав на увазі, це те, що 40 секунд. обіцянок в стилі там, ми понижимо ваші тарифи в 4 рази не було. Да, це питання важливе, воно обговорювалося, воно і зараз обговорюється, бувають наради, що робити з тарифами. До речі, в серпні, я думаю, знову буде певне пониження тарифів, побачимо скоро точну цифру. Тому це не жарти, це серйозні речі, і ми з ними серйозно працюємо. Але дійсно потрібно завершувати культ непопулярних реформ, які не роблять життя українців кращими і багатшими. Того ми будемо проводити реформи з орієнтацією на кінцевих споживачів, там українців в різних містечках і селах України, для того, щоб це дійсно можна було покращувати доходи і добробут людей. Тому є реформи правильні, є реформи неправильні, є реформи, від яких виграє все суспільство. Ну, для прикладу, візьмемо Польщу. Польща – це приклад успішних, класних реформ, де всі поляки стали багатшими. А, наприклад, Молдова не все так гарно. Ніби теж якісь реформи були, але не все так гарно. Тому треба просто робити правильні реформи, і тоді все буде добре. Я дякую Андрію Герусу, представнику президента в Кабінеті міністрів України. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на YouTube канал АТР. І я усім телеглядачам бажаю гарного і, головне, спокійного вечора.